Дякуємо, що ви разом з нами. Друзі, працюємо для вас далі. Телеканал «Київ», вся наша творча телекоманда робить це залюбки. Давайте почнемо з трагічних новин. Але ось будемо дізнаватися і подробиці паралельно, тому що відбувається цей процес просто майже зараз. У Краматорську, Донеччина, підірвали автівку начальника бойової підготовки Збройних сил України. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на власні джерела. За інформацією анонімного співрозмовника, невідомі заклали вибуховий пристрій під службовий автомобіль. Вибухівка спрацювала в той момент, коли машина почала рух. Внаслідок цього постраждав водій. Його у тяжкому стані доправили до лікарні.